І так, всім привіт, тобто хай-хуй, з вами український м'ясник. І так, починаємо розіграш на 120 підписників. А сьогодні записав для вас ось такий бойок, зіграв його дядько Снекон. Є такий, він з клана Мерсі. Ось вам показую його. А що я граю на анімайзері. Бойок він скриптав на Т-30. ПТ-9 рівня США башена. Дуже мощна в нього пушечка, хороша башня, хороші ОВР. І так, що потрібно для розіграшу? Досягли ми з вами по значку 120 підписників. Дякую велике, що ви на мене підписуєтесь. Будемо далі розвиватися. Дякую вам за підтримку. Просто під цим це відео вийде сьогодні, 24 травня. Треба буде вам до неділі залишити коментар під цим відео і своєю соціальною сіткою, сітю. Або набля, її зайшло. Або своїм дискордом. Треба бути обов'язково підписаним на мій канал, обов'язково бути учасником мого дискорд-серверу. Все це провіриться. І так, буду розігрувати 3 місця по 200 гривень. Все, просто насолоджуємося боєм. Я його сам не дивився. Перший раз також наблюдаю. Поки їде, можна чуть-чуть такого трошки перемотав, пришвидшити. Побачимо, що зараз він буде робити. Статистика в нього тут не зображається. Фіолетова. Це один з топових професійних кіберспортсменів. Мимо. А бідна йопта. Продивляємося далі, що він буде робити. Цілює Крайслера. Вирішив перекатити ближче, щоб зразу контрити в упор. Блять. Це мені ще буває, подобається в танках. Що наче зелене, чпоньк, не пробив. Ха! Ну і таке буває. І таке такого буває. Давай, комбашенку. А нас як сучку такий чпоньк. Поки ще 1500 уроні, а можна сказати 1600. Два поки що пробіття. Концепта буде стріляти. Так, він його контрить. Та небезпечно він стоїть, там 50 на 50. Лучше ось борт точно. Ой, косарик, зашло. Хорошо, як залетіло. От такі вистріли мені подобаються. Коли чпоньк, косар є. Ще хорошо, коли бабахує чпоньк. І під лужку є. Тікаємо. Це то, ще ж тобі на прибітті моє. Концепт, звісно, блядь, такий динозавр, що пиздець. Трошки збільшимо міні-карточку. І зрозуміємо, чому він здає назад. Бой не дивився, так що я просто роблю свої виводи. Він повертається, щоб встати на балкон, щоб законтрити перекатку, так? Ну я так думаю, тому що дивіться. Ось тут ось вже вкатують. Він просто постійно чекає мені карту. Так що зараз дивимося. Вірно, вірно.
на балкон повертається. Тому що розуміє, там дві стежки, а там Бурас, Кенеровон, і ще якийсь мудак, який він замітав, а ще й вафля воно засвітилося. 3-2. Наші ще й так, на дві тички там кожен. Вже один шотний. Все, чекаю собі в катку. Я трошки од'їжджаю, од'їде зараз, щоб за кустиком їх контрити. О! Ну, фражен, давай, дядя. Давай, дядя. Чпоньк, є. Що у нас там, три фражика вже є. 800 уронення. Смачно зайшло, але з альфою проблема. ХВК присвітило нас, до речі. А, тут камінчики, зато він так собі не париться. Бум. Є. Четвертий фражик. Там що у нас Кайян, там що у нас Вафлоїд. Ох, бля, на. Хорошо, йде. 5400 вже уроня є. Зву сказати, звісно, якщо ви нова людина, перший раз зайшли до мене на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Також... Ой-ой-ой-ой-ой. Також приєднуйтесь до мого серверу у Дискорді. Буду радий бачити все у вас на каналі. Розвиваємо україномовний Ютуб. Башня є. Треба. Йой-йой-йой-йой-йой. Смачно. Торт і скорб. Заново що. А, я подумав, що він на балкон перейде. Правильно, подивлюсь. Так, правильно. У нього набагато більше що боїв. Що. Тут бачите, в нього просто мінімайзер. Що боїв, що статистика набагато топовіша. У мене там щось 1700. Ой. 1476 чи що у мене, да? У нього там 3 з хуєм, 8. Десь там процент побіг 60+. Так що... Що там мені... Як сказати, судити правильно чи неправильно, якщо реально дядько топовий ігрок. Реально топовий. Пресовуємо. Єсть. Я на фьордах, і перший бій на Тортойзі, Тортойзом хорошо роз'їбав Т-30, але мене було заселено комбашенка. Він мені раз пробив це пулеметне гніздо, але потім я довернув так, що він вже туди не пробивав просто. 8 кусків урона, бімба. Зараз вже буде кінець бою, так що дякую, що ви подивилися. Зараз... Блять, це ж треба, я прив'юшку не закину сюди чи стол. Зараз вам сразу ось покажу. А! Ось такі. Блять. Зараз я вище її піднімлю. О! О! Так тепер видно результати бою, які будуть. 9 вражиків, поки у нього там ще 8, але скоро буде його. 8200 урона, сука, 8200 урона. Дядько моцний. От його скоро. Все, дякую, що подивилися. Підписуйтесь, ставте лайки, не забуваємо. Підписка на канал. Учасника мого серверу у Дискорді.
коментар під відео з своїми контактами, тобто там Discord чи якусь соціальну сіть. Все. Всім дякую. Миру вам.